зверху балки повністю прогнутої і гнилиї. Це у нас спортзал на 444 учні. Плюс входить в цю школу ще садочок, 50 учнів. Проводять уроки на коридорах. Ми хочемо нову школу. Нову нас школу. Багато дітей. Нас село нову. Перспективне. Ніяких перспективне. Нюансів. Нам треба нова школа. Вона нова вже школа. Нам треба як повітря. Ви бачите, воно все аварійне. Ви бачите на свої очі. Як же його можна підписати, що воно придатне до експлуатації?